Ну, а власне, про початок відведення військ у Золотому 4 ще об 11-й годині повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко на інвестфорумі у Маріуполі. Наступним за умов дотримання режиму припинення вогню буде Петрівське. Міністр також додав, що розведення сил на цих ділянках є однією з умов проведення саміту Нормандської четвірки. Із Маріуполя, докладніше, Ігор Левинок. По дорозі на форум Володимир Зеленський презентував капітально відремонтований автошлях Запоріжжя-Маріуполь. Ремонт траси розпочався у 2016-му. Довжина 209 кілометрів. Витрачено понад 2 мільярди бюджетних гривень. Цю транспортну артерію вже назвали «дорогою життя». Об'єднаємо не тільки всіх людей, те, що ми говоримо, об'єднаємо і інфраструктуру. Виповнили свої роботи своєвременно, качественно. Контроль за качеством цих дорог осуществлялся тройною. За 20 кілометрів від лінії розмежування в центрі Маріуполя стартує інвестиційний форум. Серед учасників понад 70 компаній зі світовим ім'ям. Міністри та дипломати, представники 45 держав світу. А це країни ЄС, Сполучені Штати, Швейцарія, Японія та Канада. Інвестиційний форум у Маріуполі – масштабна подія, на яку зібралося близько 500 учасників. Це представники української влади та бізнесу. Обговорюють розвиток регіону. Інвестиційний клімат в Україні. Серед цікавинок заходу – можливість стартапу. Кожен інвестор матиме змогу за 2 хвилини презентувати свої проекти президентові України. Ми зменшуємо роль держави в економіці там, де вона не є ефективною. Приватизація, дерегуляція, держава в смартфоні. Всі ці ініціативи дозволять бізнесу розправити крила та дихати на повні груди. Амер Хараб – представник низки інвестиційних компаній з центром в Іспанії. Має плани щодо України. Інвестори готові вкладати в розвиток нашої інфраструктури до 15 мільярдів доларів. В галузь містобудування, будівництво доріг, литовищ та морських портів. Мені не страшно, учитывая, що я 35 років назад приїхав на Україну, учився, остався, женився. У мене діти тут, жена українка. Тому я уговорив своїх партнерів іменно інвестувати на Україну. Фактор зовнішньої агресії щодо України Амера не лякає. Ба більше, ливанець за походженням з війною знайомий не за чутками. Ми звикли працювати в такі умови. Війна, головне, щоб не була дуже сильна і розрушительна, а так вона для роботи не помішає. Тим фактор війни давав про себе знати українському президентові. Економічний форум пікетувало кілька сотень осіб з вимогами припинити відведення військ. Я там воював і був, я не знаю, що це таке. Завоювати якою кров'ю, а потім відходити на свої землі. Чого це я буду розуміти? Тож питання щодо сьогоднішнього розведення військ у Золотому президент Зеленський не уникнув. Розведення відбувається в ділянці, де ми були пострілі. Це в Катеринівці, я там був, все спокійно, ми все контролюємо, все буде спокійно. З Маріуполя Ігор Левинок, Вадим Ривун, Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер».